Допомагають армії, переселенцям і не тільки. Попри війну, на Рівненщині не забувають про людей похилого віку, інвалідів та дітей. Зокрема, небайдужі продовжують надавати допомогу у будинки-інтернати та різні громадські організації. Про одну з таких історій дивіться далі. Сергій Павлович 20 років перебуває у Дубинському будинку-інтернаті для людей похилого віку. Для нього та інших підопічних кожен день як рутина. Тому, коли приїжджають волонтери та благодійники, це свято. Я кажу, я тут 20 років в інтернаті. Ну, божечко, ну, кажу, людина дасть щось, мені щось-небудь дасть. Знаєте, яка то радість. Загалом таких, як Сергій Павлович, у закладі 283 людини. Під час війни кількість збільшилася. Інтернат поповнився і переселенцями. Відтак необхідність підтримки зросла. Допомога від волонтерів під час війни, ну якби вона почастішала. І важливо тому, що тепер такий час в країні, що ну якби мусимо допомагати військовослужбовцям. Ну і немає такої можливості закупити все. Волонтери допомагають, часто допомагають, приїжджають до нас, привозять і засоби особистої гігієни, і засоби догляду. Напередодні трійці у Дубинський будинок-інтернат вкотре завітали благодійники, аби навіть під час війни розважити людей. Незалежно від ситуації, яка в країні, але всі люди мають пункт перший залишатися людьми. Наш акціонер Степан Петрович Вахів, він завжди це підтримує, і коли ми, людям, маємо можливість подарити якусь трішки радості, віддати тієї продукції, яка визнана найкращою в Україні, то ми не приурочуємо до якихось політичних подій. Ми приурочуємо, є серйозне релігійне свято. Окрім будинку-інтернату, благодійники підтримують й інші місцеві організації, зокрема Доброчин, які опікують 500 потребуючих. Допомога завжди важлива, увага, тому що, наприклад, чи інваліди, чи самі інваліди, так як я є інвалід, чи мами дітей-інвалідів. Ви розумієте, що як дитина не ходить, вони прикуті 24 часа. Як люди, які от служили на державу, відпрацювали 40 років, повага їм важлива. Доброчин функціонує близько 25 років. Громадська організація опікується атовцями, людьми похилого віку та дітьми-інвалідами з дитинства. Так сталося, що в мене померло двоє діток, і ми вдочерили дівчинку. Їй було 2 тижні. А потім виявилося, що в неї ДЦП. І ось уже їй буде в вересні місяці 27 років. Ми стоїмо з перших днів в товаристві інвалідів Дубинському. У такій нелегкій ситуації Нелю Фесюк та інших підтримують у Доброчині та інші волонтери. Навіть наші місцеві організації, от Кому, Молоко, на свята, по-моєму, це було на Різдвяні свята, теж давали подарунки. До Дня дитини дають, до Дня інваліда дуже багато теж дають. Та окрім матеріальної допомоги, яка вкрай необхідна під час війни, потрібно і морально підтримувати тих, хто цього потребує. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.